Ходи, ходи. Петя, что полегче? Он наш бой. Сейчас. Ну, мы на земле. Сейчас открываем. Укладывайся полностью. Ложись на спину. Ложись на спину, выравнивайся. Куточку вернемся, ребята. В результате чергового ракетного удару по місту Запоріжжя о 1 годині 33 хвилини ночі сталося часткове руйнування 5-поверхового житлового будинку. На місці події рятувальники рятували 11 людей, з них одна вагітна жінка, 11 людей травмованих, ще 20 евакуювали з сусідніх під'їздів. На даний момент роботи по розборці конструкцій тривають. На місці працює 122 рятувальника і 30 одиниць спеціальної техніки. Не наклоняємо ровно! Прошли. Не спеши, не спеши.